Так от, не літо саме у розпалі, і ми навідались на тренування до команди, яка найбільше пасує до цієї пори. Дефлімпійська жіноча збірна з пляжного волейболу. Хоча справжня причина, чому ми тут, дізнатися, як підходимо до Дефлімпійських ігор. Через карантин та всесвітню пандемію неважко й призабути, що вже майже через рік у грудні 2021 року у Бразилії стартують 24-ті літні Дефлімпійські ігри, які поки що переносити не планують. Але про це пізніше. Ранкове тренування, на яке ми приїхали, для команди уже звична справа. Спочатку головний тренер береться за інструмент. З цього починається кожен день тренування виходить? Ну так. Да. Якщо перед цим ми не добре попрацювали, є ями якісь, то треба розмінювати. Як бачимо, поки тренер готує поле до гри, дівчата чемно, як за годинником 9:30 починають розминку. Під час навчально-тренувального збору ми рано встаємо. Спочатку зарядка, сніданок і готуємося до тренування. Тренування у нас двічі на день – зранку і о 4-й годині ввечері. Для дівчат це вже другий навчально-тренувальний збір після послаблення карантину, тому вони потрохи повертаються до попередніх ігрових кондицій. Ми дуже швидко адаптувалися. 3 місяці ми сиділи на карантині і не бачилися між собою. Трошки незвично спочатку було витримувати графік, але зараз уже все нормалізувалося. Після розминки дівчата самовіддано відпрацьовують пробивання блоку та типові комбінації, які часто трапляються у реальній грі. Нехай вас не вводить в оману назва «пляжний волейбол», адже, як я вже переконався, це дійсно спорт і це дуже важкий спорт. І повірте мені, розвага – це лише спостерігати, як грають дівчата. На годиннику 11 ранку, однак температура вже дістається 30 градусів. А кісок просто розпечений. І у таких умовах треба високо стрибати, самовіддано кидатися за м'ячем і бути максимально сконцентрованим. Тренери мені розповідали, що бували випадки, коли від гарячого піску гравчині навіть обпікали ноги. Оскільки команда з пляжного волейболу складається лише з 2 гравчинь, то успіх у дуеті може прийти тільки тоді, коли напарниці відчувають одна одну та між ними ідеальне взаєморозуміння і злагоджена гра. Ми підтримуємо одна одну. Якщо трапляються помилки, ми спілкуємося поза майданчиком. Виправляємо їх. Здебільшого у нас панує дружня атмосфера. Намагаємося підтримувати її на майданчику. Серед цих дівчат є 3, які брали участь у Дефлімпіаді 2017. Тоді у Туреччині 2 нашим командам підкорилися 1-3 місця. А от сьогодні годі й загадувати результати на наступні вже бразильські ігри. Зараз така ситуація, що я не можу точно сказати, що буде в наступному році. Але 3-4 команди точно будуть нашими конкурентами. Частково результати не передбачувані, тому що в минулому році у збірній зважилися на тактичний крок та об'єднали дівчат у 2 нові команди. В першу команду пішли гравці, які мають і сильний напад, і непогано грають біля сітки, скажімо так. От. А іншу команду я спробував зробити захисного плану. Ну, ми спробували в цьому році, в 19-му, непогано вийшло у команди захисного плану. Вони дуже непогано виступили, це Ярошевська, Рилова. Трошки часу треба для іншої команди атакуючого плану, це Черненко і Затилкін, для того, щоб вони якось награлися ці зв'язки.
Останній великий міжнародний турнір серед спортсменок з порушеннями слуху відбувся ще у 2018 році. Ним став чемпіонат Європи, який приймав Київ. Тоді нашими стали і золото, і срібло. Проте після цих змагань наших конкуренток на ділі ми не бачили. Тому й складно сказати, які дуети, крім традиційних Росії та Литви, можуть скласти нам конкуренцію. Сюрприз можуть піднести Сполучені Штати Америки або ж господарка ігор Бразилія. Ми виходимо з того, що суперник на тій дефлімпіаді, яка буде у нас наступного року, може бути набагато сильніший, ніж той, що був у Самсоні на дефлімпіаді в 2017 році.